вас в ефірі програма «Місто» з новинами п'ятниці, 5 грудня, в студії Анна Паукова. Про події цього криворізького дня вже готові розповісти наші журналісти. Залишайтеся з нами. На початку коротко про головне у першій частині випуску. Їхнє завдання – працювати на користь громади. Сьогодні в місті відбулися урочистості з нагоди Дня місцевого самоврядування. Підприємства місту. В рамках угоди про соціальне партнерство коштом АМКР капітально відремонтовано ще два тролейбуси. Перше інтерв'ю нового прокурора. Юрій Новіков розповів про пріоритети у роботі Криворізької прокуратури. Інцидент на Даманському. Батьки хочуть притягнути до відповідальності кривдника своїх дітей. Нагорода за героїзм. Батькам загиблого в АТО Олексія Кудінова криворізькі афганці вручили орден «Честь і слава». У неділю своє професійне свято відзначатимуть представники органів місцевого самоврядування. Сьогодні з цієї нагоди у виконкомі міськради відбувся урочистий прийом. На прийом до виконкому міськради були запрошені працівники місцевого самоврядування, які знаходяться найближче до людей і допомагають їм у вирішенні буденних життєвих проблем. Це голови будинкових, вуличних та квартальних комітетів, працівники структурних підрозділів органів місцевого самоврядування, голови районних рад. Сьогодні продовжується і асфальтування наших дорог, і благоустройство територій, і паркових зон, і багато тих об'єктів, які сьогодні діляться в нашому місті. Ми благодарні сьогодні органам місцевої самоорганізації. Це наші помічники, в першу чергу, вуличні комітети, домові, люди, які сьогодні безвозмездно оказують нам велику допомогу для того, щоб наш міст становився краще, краще і красивіше. Тому я хочу всіх поздравити з цим замечательним праздником, пожелати всім добра, пожелати удачі, пожелати нових проєктів, щоб вони сповнилися, і, найголовніше, міра. Хочется поздравить всех ветеранов органов местного самоуправления. Это и представители уличных комитетов, домовых комитетов, это депутатские корпусы, это члены исполкома. Это такая громадная армия, которая работает для народа, для интересов народа, отстаивает их позиции, что в сегодняшнее время немаловажно. Поэтому я искренне желаю сегодня всем работникам органов местного самоуправления, конечно же, понимания людей, отстаивая их позиции. Виконуючи обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко зазначив, криворіжці багато в чому випереджають своїх колег з органів місцевого самоврядування інших міст своїми новаторськими ідеями. Кожен вносить свою лепту і в районах, і в місті. І я вам скажу, що ця лепта дуже весома. В середу була конференция органов местного самоуправления области Белудот, и наш мэр уже не первый год был признан лучшим мэром среди городов Днепропетровской области. Это заслуга каждого из нас, вот начиная от той машинистки компьютерного набора, да, вот, и заканчивая мэром. Спасибо вам всем, спасибо за ваш самоотверженный труд, спасибо за то, что, невзирая ни на что, вы остаетесь верными своєму ділу. За плідну і бездоганну працю на користь мешканців Кривого Рогу нагороджені кращі працівники органів самоорганізації населення міста відзнаками Дніпропетровської обласної ради та виконкому міськради. Нагородні знаки за розвиток місцевого самоврядування отримали начальник міського управління розвитку підприємництва Ірина Ришкова та заступник начальника фінансового відділу Жовтневого райвиконкому Аліна Уманська. Повними кавалерами міської відзнаки за заслуги перед містом стали начальник управління праці і соціального захисту населення Інеса Благун, голова комітету у справах сім'ї і молоді Світлана Лавренко, директор рудоуправління Південного СЗК Олександр Мироненко та начальник міського управління земельних ресурсів Олександр Берзецький. Завершився ще один етап співпраці підприємства «АрселорМіттал Криворіг» та виконкому міської ради. В рамках договору про соціальне партнерство у 2014 році в місті ремонтувалися дороги та громадський транспорт. За рахунок інвестицій було капітально оновлено 6 тролейбусів. Два з них вийшли на маршрути сьогодні зранку. «АрселорМіттал Криворіг» вже кілька років виділяє місту по 15 мільйонів гривень на розвиток інфраструктури. У 2014-му реалізовано чимало спільних проєктів. 7,5 мільйонів освоєно на ремонт доріг у Дзержинському та Центрально-міському районах, оновлено зовнішнє освітлення у парку Піонерський Інгулецького району. Нині триває благоустрій скверу на соцмісті, а підприємство «Міський тролейбус» отримало кошти на капітальний ремонт 6 одиниць транспорту. Успішним завершенням соціального проєкту став вихід на лінію ось цих двох тролейбусів.
Вони працюватимуть на 2-му і 21-му маршрутах. Звісно ж, сьогодні металургії дуже тяжко. Звісно ж, з учетом текущей ситуації, вже 4-й день предприятие не работает на полную из-за отсутствия электроэнергии. И в целом в Украине тяжелейшая ситуация. Но мы знаем, что наши ветераны, пенсионеры, которые проживают в городе, наши будущие сотрудники, студенты, которые не могут себе позволить использовать маршрутки или автобусы, они, конечно, будут пользователями этого транспорта. Мы рады, что нам удался этот совместный проект. Вартість такого тролейбуса відновлювальних робіт сьогоднішні за цінами сьогоднішнього дня складають 500 тисяч гривень. Якщо аналізувати або порівнювати з новими аналогами, які сьогодні пропонуються на ринку, то вартість одного тролейбуса нового складає близько 3 мільйонів гривень. Тобто ми сьогодні бачимо, що за рахунок тих коштів, які були передбачені договором про соціальне партнерство між ArcelorMittal Кривий Ріг та виконком Криворізької міської ради, за 3 мільйони гривень нам сьогодні вдалося відремонтувати 6 одиниць капітально належної якості. На 90% повністю ми замінили несущу конструкцію, оборудували салони сучасними матеріалами, встановили отопителі, повністю замінена вся електропроводка. Предприятие планує на наступний рік провести 12 ремонтів. Мы видим и по отзывам пассажиров при появлении этих троллейбусов на маршрутах, что троллейбусы работают с наибольшей отдачей, и пассажирам как бы нравится это. Троллейбусу дана практически новая жизнь. Такі плани керівництва підтримує директор виправної колонії номер 80, адже саме його підопічним було довірено ремонт усієї металевої конструкції тролейбусів. 2 роки тому після пробного ремонту техніки служба Держстандарту визнала високий рівень зварювальних робіт. Хотілося б виразити окрему благодарність городським властям, які дали можливість проявити осужденим свої вміння і навики в виготовленні і капітальному ремонті тролейбусів. Мы уже не один десяток выпустили на линию, и, как видите, еще ни один не попал в ремонт после того, как вышел от нас. Это говорит о высокой квалификации и обучении того, которое мы производим по месту. Я надеюсь, что на этом программа не остановится, и, как я сказал ранее, хотя бы 10 троллейбусов в следующем году мы выпустим также на линию. Сьогодні зранку тролейбуси урочисто проводжали на лінію усім депо. Від людей, які забезпечили техніці нове життя, було одне прохання – щоб водії і пасажири цінували їхню працю і ставились до транспорту бережливо. Від 20 листопада у Кривому Розі новий прокурор. Щоправда, він людина для міста не нова, тож з криворізькою специфікою добре знайомий. У Генеральній прокуратурі, звідки й прибув до Кривого Рогу Юрій Новіков, займався і гучними антикорупційними справами. Сьогодні новий прокурор дав перше інтерв'ю журналістам «Рудани». Новий прокурор Кривого Рогу має великий досвід роботи в органах прокуратури. За словами Юрія Новікова, зараз по місту спостерігається зниження показників по важких злочинах. Водночас зростає кількість крадіжок, розбоїв, тяжких тілесних ушкоджень. Та є 2 напрямки, які потребують негайного втручання всіх виконавчих та контролюючих органів. Основне у нас направлення, як я бачу, боротьба з ігровим бізнесом. Це біч не тільки у нас в Кривому Рогу, але і у всій нашій країні. Так что я считаю, мы должны здесь совместно с милицией, и с общественными организациями прекратить вот этот игровой бизнес. И одно из направлений у нас немаловажных, это у нас борьба со взяточеством. Потому что в это тяжелое время для страны чиновники продолжают брать взятки. И еще то, что я вижу, это, конечно, защита интересов граждан. Стосовно боротьби з корупцією, Юрій Новіков вважає, українське законодавство є недосконалим. Зокрема, йдеться про можливість внесення застави для тих, хто підозрюється у хабарництві. Стаття 38, это взятки. Взятки, допустим, да, санкція у нас там, это третя часть идет там от 5 до 10, там четвертая от 8 до 12, да, вроде жесткие санкции. Ну, при избрании меры пресечения, допустим, всегда по категории таких преступлений мы всегда избираем меру это содержание под стражей. При избрании меры пресечения под стражей избирается альтернатива – это залог. Я считаю, что залог надо убрать. Это мое такое личное мнение, что, как обычно,
Из практики взяточники находят эти деньги и выходят из-под стражи. Новий прокурор зупинився на резонансних злочинах, скоєних у місті останнім часом. По кожній справі ведуться слідчі дії. По маршрутам там було 2000, взятка 2000 доларів. Один із начальників автоколон вирішив питання, щоб поставити на хороший маршрут. Ну, я думаю, у нас будуть ще актуальні справи, тому що є у нас наработки, є видіння определенне. У нас було резонансне справа в ночі на 1 декабря. На жилмассиве там, в микрорайоне Восточном было совершено убийство 4 человек. Совместно с милицией было раскрыто это преступление. Было у нас от 3 числа в Дзержинском районе один из военнослужащих, который приехал в отпуск, занимался продажей гранат и патронов к автоматическому оружию. У него было, он был задержан, и у него изъято было 11 гранат, F1, бойові гранати, і було взято більше 1000 патронів. Опять же, совместним мероприятием, ну, з міліцією, та інформацією, ну, своєвременно було це пресечено преступление. Новопризначений прокурор знає, що однією з найтяжчих проблем для міста є наркоманія. Боротьбу з цим злом він вважає недостатньою, відводить головну роль у цій роботі міліції, яка і має виявляти факти виробництва та збуту зілля. Прокуратурі ж тут віддається роль координатора. Борються в Кривоморгу з наркоманією, ну, не виявляються організатори преступлень. Організатори не виявляються схеми поставки, откуда йде. Ну, я думаю, що в ближайше время ми цю роботу, ну, тим більше, що есть и взаимопонимание с милицией, ну, понимают, что мы требуем. Юрій Новіков каже, що дуже цінує кадри, які має зараз прокуратура міста. Щоправда, до них у очільника прокуратури є кілька вимог. Якщо вони не замечені в корупційних схемах, якщо вони не були, не участвували в прийнятті рішеннях там в зв'язку з подіями на Майдані, то такі люди повинні працювати. Це, ну, це як це люди, які тільки принесуть пользу. Тільки принесуть. Це моє таке мнення. Так що колектив у нас боєспособний. Люди уже здесь годами работают, но готовы выполнять задачи поставленные. Я думаю, что вместе с приходом меня, то мы эти задачи будем выполнять. За той короткий час, що працює в місті новий прокурор, він встиг переконатися, що потенціал у колективу великий. Тож криворіжці можуть бути впевнені, що їхні права буде кому захистити. Як ми вже повідомляли, через ситуацію на сході країни, Кривий Ріг, як і інші українські міста, приймає студентів та викладачів з Донецька. Виникає чимало організаційних питань, по деяких з них ведуться гарячі суперечки. Зараз гість нашої студії, виконуючий обов'язки ректора Криворізького національного університету Микола Ступнік. Микола Іванович, вітаю вас у нашій студії. Навзаєм. Дякую, що завітали особисто відповісти на гострі питання навколо КНУ, які активно мусуються. В інтернет-мережах з'явилася дивна протирічна інформація щодо ймовірного роз'єднання КНУ. Наскільки ця інформація відповідає дійсності, наскільки можливо, хто ініціює таке питання, і головне, наскільки це на користь і освітянському нашому осередку, і самим студентам? Ви знаєте, в процесі, знаєте, прояви від центрових сил колективу університету, нашого університету дійсно є. Це почалося з колективу економічного інституту, певним чином колективу педагогічного інституту. Але це можна вважати, в принципі, нормальним процесом дискусії, пошуку ліпшого варіанта існування колективу університету. Я впевнений, що цей шлях можливої реорганізації колектив університету пройде нормальним, цивілізованим шляхом і буде віднайдено оптимальний варіант функціонування закладів вищої освіти в нашому місті. Оця освітянська децентралізація і роз'єднання питання, це питання стосується міської влади, міста? Ні. На якому рівні воно взагалі це вирішується? Це виключно питання колективу університету, як такого, і органу, який ним керує, Міністерство освіти і науки. Це виключно питання оцих двох соціумів і органу керування університетом. І тому це питання, спочатку воно вирішується, готується пропозиція в колективу університету, а потім їх розглядає Міністерство освіти і науки і вже потім Кабінет міністрів нашої країни. Чи всі розуміють, що от такий центр – це Міносвіти саме, а не міська влада, не міськвиконком?
Наскільки от такі юридичні як тонкощі відомі? Свідчать от останні буквально новини з інтернет-простору, то я вважаю, що не всі це вважають або не хочуть розуміти. Я, або це вигідно комусь? Або чи можливо вигідно кому. Я хочу сказати, що це справа колективу університету і Міністерства освіти і науки. І я думаю, що колектив у нас досить поміркований, толерантний і розумний, і він прийме правильні рішення щодо нормального формату функціонування подальшого освіти в нашому місті. Розмови ходять вже там тривалий час якийсь, але я, наскільки я розумію, цього разу таким каменем спотикання ставило питання переведення окремої частини або Донецького університету взагалі освітянських таких викладацького, студентського складу зі східних регіонів до наших, так? Щось там питання з корпусами, так, які там повинні бути віддані. Так, це питання дещо загострилось останніми подіям, пов'язаним з переведенням Донецького національного економічного інституту імені Туган-Барановського до нашого міста. Ви знаєте, і керівництво цього університету, і Міністерство освіти прохає університет допомогти цим людям, які вимушені були покинути схід країни, щоб діти зі Сходу змогли все ж таки отримати вищу освіту. Але це такі тимчасові ж заходи? Звичайно, це ми частково це робимо. Віддаємо ми майно, ні, як кажуть у коментарях? Я вам зразу скажу, що ні університет, ні тим більше органи місцевого самоврядування не мають до майнових питань ніякого відношення. І це виключно прерогатива Міністерства освіти і науки. Наскільки я знаю позицію міністерства, вона є досить виваженою. Воно нас прохає тільки в тому, щоб ми тимчасово допомогли колективу економічного національного Донецького університету. Мови про передачу корпусів як окремих цілісних майових комплексів не йде. І таке, навіть якщо гіпотетично ми подумаємо, що таке може бути, то я особисто готовий очолити демонстрацію студентів під на перемоги 10 під стінами Міністерства освіти і науки, тому що ректорат університету вважає це абсолютно, і директорат інституту економічного вважає це абсолютно некоректним. Ми готові допомогти розмістити тимчасово на якихось окремих площах, але про передачу корпусів мови не йде. І не варто це питання обговорювати в рамках, роз'єднання і питання. Тим більше, ці питання, вони не суголосні, вони навіть не суміжні, розумієте? І питання передачі, це не є на часі. Не є на часі. На завтра запланована, наскільки я знаю, акція студентська щодо протесту проти переведення біля міськвиконкому. Наскільки це доцільно? Наскільки за адресою? Будь-яка суспільна акція – це взагалі-то нормальна справа, але головне, щоб ця акція була конструктивною, щоб вона несла якийсь такий позитивний посил. І в цьому контексті я вважаю, що наше завдання як студентської спільноти, як викладацької спільноти – це все ж таки допомогти цьому університету, який вимушений був переїхати тимчасово до нас, продовжити, щоб ці студенти продовжили освіту. А чинити протест перед міськвиконкомом, який взагалі-то, ну, як кажуть студенти, ніяким боком не має відношення до цієї справи, ну, я вважаю це якось трошки дезорієнтоване. Ну, і права криворізьких студентів не будуть порушені, наскільки я зрозумію. Для нас це головне завдання, головна задача – забезпечити пріоритетно права криворізьких студентів на освіту. І головне, щоб вони могли продовжити отримувати якісну освіту в будь-якому форматі. Чи то в форматі єдиного університету, чи, як частина економічного інституту, хочеться продовжити в форматі відокремленого структурного підрозділу Київського національного економічного університету імені Гетьмана. Будь-якому але головне, щоб це був конструктивний. В будь-якому випадку це повинна бути якісна освіта, і дії наші повинні бути конструктивними. Дякую вам за конструктивну бесіду. Сподіваємося на пошук компромісу у Кривому Розі і сподіваємося на налагодження ситуації на Сході. І дякую. Все буде добре. Дякую. Дякую. Два криворізькі вузи опинилися в чорному списку Міністерства освіти як такі, що можуть бути позбавлені ліцензії. Це Криворізький інститут Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій та управління та Криворізька філія Європейського університету. Наші кореспонденти отримали коментарі в одному з цих вузів.
Криворізький інститут Кременчуцького університету економіки, інформаційних технологій і управління працює у нашому місті більше 15 років. За цей час в його стінах здобули вищу освіту понад 4 тисячі спеціалістів. Інститут, певнено, зайняв свою нішу в освітянському просторі міста, регіону і держави. Относительно нашего учебного заведения, я хочу подчеркнуть, что буквально 2 года тому назад мы лицензировали новую специальность, которая очень важна, я считаю, для нашего региона. Это направление журналистика, это издательское дело и редактирование. Кроме того, у нас обучаются студенты по специальности перевод английский и немецкий язык и по компьютерной специальности это гибкие компьютеризированные системы и робототехника. То есть, таким образом, безусловно, эти специальности очень востребованы на рынке труда. Но, конечно, я хочу подчеркнуть, что даже при этой реорганизации, о котором идет речь в письме, студенты ни в коем случае не пострадают. Безусловно, мы будем эти вопросы решать, либо же переходить в новый статус, я еще раз подчеркиваю, либо же присоединяться к другому учебному заведению. Свою думку з приводу доцільності запровадженої Міністерством освіти і науки оптимізації у сфері вищої школи має директор металургійного інституту КНУ Олександр Учитель. Як би я зробив? Я би дав срок не 5 місяців, як от в новому постановленні там написано, щось вроде того. А я би сказав, мале учебне заведення ограничить прием. Или вообще не принимать, но дать возможность выпустить детей, которые уже набраны. Малые частные учебные заведения зарабатывают себе деньги сами. Абсолютно нелогично. Денег на образование не хватает. Детей учить надо. Закрываются тех, кто учит их за свой счет. Не лезут в команду государства. Целый ряд учебных заведений крупных, вместо того, чтобы совершенствоваться, есть другой путь, не надо совершенствовать, надо уничтожить конкурентов. Вот есть конкуренты, студентам не хватает сейчас явно. Вот есть конкуренты, давайте их уберем. И поехали их убирать. Мне кажется, что вот в этом корень зла. Близько години батьки шукали своїх малолітніх дітей і знайшли їх у гаражному масиві. Їх насильно утримував чоловік, який вважає, малі попсували його майно. Історія з місця подій у нашому наступному сюжеті. У цьому дворі на вулиці Адмірала Головка вже довгий час стоять 2 напіврозібрані автівки. Сусідам не надто подобалося таке застосування їхньої прибудинкової території. Але найвищого градусу конфлікт дійшов, коли через ці транспортні засоби малолітні діти опинилися у гаражі у чужої людини – власника автівок. Батько одного з хлопчиків вирушив на пошуки сина, щойно дізнався від друзів Антона, що той зник. Мне пришлось идти по всему микрорайону его искать. Поэтому как постоянно я звонил на его телефон. Никто не отвечал. Это меня очень насторожило. Девочки подбежали со соседнего двора и сообщили мне, что видели Антона, который зашел в гараж 68. Зайдя туда, двери были просто закрыты на ручку. Я их открыл самостоятельно. Дети стояли в углу гаража, плакали. Между ними находился мужчина и запрещал им выходить. Я сказал, что попросил выпустить детей, он отказался выполнить мою просьбу. Тогда мне пришлось самому пройти до детей, взять их за руку и вывести всех на улицу. Он вообще сказал, что он их пригласил погреться, что он их не затаскивал, что они сами к нему зашли. И они тут мило беседуют, и он просто узнавал, кто же повредил ему машину. После того, как мы написали заявление в райотдел, мы обращались также в прокуратуру Терновского района о том, что до сих пор наши дела, наши заявления не зарегистрированы в едином реестре досудовых расследований. Ответы из прокуратуры и из райотдела, они абсолютно кардинально разные. То есть указываются разные машины, указываются разные факты. Після інциденту батьки змушені були звернутися до психолога, аби допомогти дітям оговтатися. Вчителі також відмітили певні зміни в поведінці дітей. У нас була підвищена тривожність, буквально, можливо, 2 тижні, десь отак. Але після того, як дитинка сходила до нашого психолога, займалася наш психолог, трішечки стало все це на місце. Єдине, що інколи буває плаче, якщо де щось не виходить, хвилюється, зразу з'являються сльози на очах. Педагоги відзначають, що нині емоційний стан дітей покращився. Але, за словами мешканців будинку, випадок із цими хлопчаками – це лише один епізод, хоч і найгучніший. Люди вимагають, аби чоловік забрав свою власність з їхнього двору.
Я живу в этом дворе уже много лет. Эти маршрутки находятся уже здесь третий год. Они здесь стоят в таком состоянии, то есть без окон, без дверей, и вы видели сами, какие колеса. Есть проблема в том, что вот эта территория, которая прилегающая к двум домам, это территория, которую оплачивают придомовую территорию жильцы. И вот эти машины, которые находятся, это не есть правильно. Тем более, если дело касается, что уже доходит до того, что детей закрывают, то этот человек должен отвечать. Я видела лично сама, когда я с детьми тут гуляюся, как дети тут летали и с крыш травмировались, обращались, мы, чтобы убрали эти машины. Он коротко и ясно отвечал. Это частная собственность, я их продаю. Батьки дітей подали заяву до виконкому Тернівської райради, яку підписали більшість мешканців будинку, із проханням вплинути на власника та зобов'язати його звільнити їхній двір. Якраз сьогодні спливає місячний термін, визначений для офіційної відповіді. Максим Журавльов каже, поки що ніякої відповіді вони не отримали. У Тернівському РВВС підтверджують факт інциденту. Заяви до міліції надходили як від батьків, так і від власника автівок. У обох сторін є взаємні претензії. 1.11 він помітив, як в його автомобілі граються діти. Він запідозрив чи побачив те, що діти можуть зламати, пошкодити те, що залишилось в цьому автомобілі. Він підійшов, забрав двох з чотирьох дітей, привів до себе в гараж і одразу викликав працівників міліції. За той час, поки їхали працівники міліції, він питав у дітей, де вони мешкають, їхні прізвища, з метою встановити батьків і місце мешкання даних дітей. Був опитаний свідок, який пояснив, що громадянин не тримав дітей насильно. Якщо спиратися на закон України, жодна людина не може бути позбавлена волі інакше, ніж відповідно до процедури, встановленої законом. Зокрема, є такий випадок, коли затримання, що стосується нашої ситуації, затримання неповнолітньої людини на підставі законного розпорядження з метою виховного нагляду або законне затримання неповнолітньої людини з метою забезпечення її присутності перед компетентним державним органом. Що ми і бачимо в даній ситуації. Батьки наполягають, що громадянин, чиї автівки стали каменем спотикання, таки діяв протиправно стосовно їхніх дітей. Днями вони подали заяву до Генпрокуратури України та Вповноваженого Верховної Ради із захисту прав людини і сподіваються на об'єктивне та справедливе розслідування. Олексій Кудінов загинув 2 серпня під Шахтарськом рядовий 25-ї повітряно-десантної бригади. Пішов у військо ще у першу хвилю мобілізації. Нині про його героїзм нагадує меморіальна дошка на будівлі школи, де навчався юнак. А сьогодні його родині передали нагороду, яку саме, дивіться в сюжеті. Криворізька школа номер 63 сьогодні вшановує героїв, які в різні часи героїчно відстоювали цілісність та честь батьківщини. Як зазначила директор закладу Людмила Коцар, ряди загиблих воїнів минулих років нині поповнюють бійці із зони АТО. Школярі із великою шаною та повагою ставляться до сучасних героїв. Вони захищають Україну і вони чекають, щоб скоріше закінчилась війна. Слава Україні! У цій школі навчався Олексій Кудінов. 22-річний хлопець воював у складі 25-ї повітряно-десантної бригади. Обірвало життя хлопця ворожа куля під час штурму Шахтарська. Аби про подвиг юнака ніколи не забули, у школі відкрили меморіальну дошку. 1 вересня у нас було і офіційне відкриття, урочисте відкриття меморіальної дошки на честь Олексія Кудінова. 15 вересня ми вшанували його пам'ять, йому виконалось 23 роки, і у нас тепер як такою славетною теж традицією стала традиція вшанування пам'яті. Олексій Кудінов посмертно нагороджений орденом «Честь і слава». Його вручили матері бійця. Орденом МКС «Честь і слава» 2 степені. Маму, прошу подивитися. Награда вже створена багато років тому. Це наша криворожська спільна, в той же час бойова награда. Називається вона «Честь і слава». Цією наградою награждаються люди, патріоти. Це, в першу чергу, воно йде як для тих, хто проявив патріотизм в найскладніші моменти нашої історії, нашої житті. Ми хочемо почати цю хорошу традицію, наградити всіх учасників
АТО. Не в землю нашу полегли когда, а превратились в белых журавлей. Сьогодні Міжнародний день волонтерів. Він був прийнятий Генеральною асамблеєю ООН у 1985 році. Хоча ще всередині позаминулого століття, в часи Австро-Італо-Французької війни, письменник-журналіст Анрі Дюран запропонував створити організацію, яка б добровільно і безоплатно надавала першу медичну допомогу полоненим та раненим. Допомога військовим не залишилася єдиною і пріоритетною для світу. Стара Європа, Америка, Австралія займаються більше освітнім, культурним та правозахисним волонтерством, адже соціальні проблеми там рідкість. Якщо вони і є, ними займається держава. А от в Україні, за словами психологів, соціальне волонтерство – новий суспільний тренд, а точніше, добре забутий старий. Скільки насправді сьогодні людей витрачають свій вільний час на добрі справи, намагалася з'ясувати Софія Скиба. В Україні офіційно визнали волонтерство на початку 2000-х років. Потім були численні проекти законів про соціальні послуги, постанови Кабмінів і, зрештою, прийнятий закон про волонтерську діяльність. Прийнятий він був в передвір'ї Євро-2012, і ті події, які стали відбуватися в декабрі 2013 року, ну, ніяк не входять і не прописані в даному законі. Якщо не шукати в законі шпарини, кажуть волонтери, навряд чи їхньої допомоги дочекаються самотні бабусі, дідусі, діти, позбавлені батьківської любові, тяжко, а нерідко і невиліковно хворі діти. Що вже й говорити про тварин без хатченків. Тварини не можуть допомогти собі самі, на відміну від людей, так? І здебільшого в нещасті тому, яке трапляється з тваринами, винні ми, люди, тому це наш обов'язок допомагати. Та все ж сьогодні найбільш гостро, кажуть соціологи, суспільство реагує на неочікувані воєнні дії на сході країни. Навіть коли опускаються руки і, здається, все пропало, так званий синдром перегорання волонтерів лікується елементарною людяністю. Найголовніше – пам'ятати усім, хто вже є волонтером чи тільки планує ним стати, що де є добрі люди, там біди не буде. А ну, з другої частини інформаційного випуску програми «Місто» далі. Свято комбінату Північному ГЗК виповнився 51 рік. Подарунок до свят учасники проєкту «Найкраще дітям» запроваджують додаткові знижки на товари та послуги для хворих дітей. Громадськість за збереження довкілля. В місті створена громадська спілка «Екологічна рада Криворіжжя». Ювілей газети – ювілей людини. Один із редакторів «Червоного гірника» повоєнного часу Микола Миколаєнка приймає вітання з 95-річчям. З 12 грудня Українська залізнична швидкісна компанія запроваджує новий маршрут поїзда категорії «Інтерсіті-плюс». Про це повідомляє агенція «Уніан». Потяг курсуватиме з Києва до Кривого Рогу по парних числах і назад по непарних. Доїхати до столиці з нашого міста можна буде всього за 5 годин. Північному гірничо-збагачувальному комбінату виповнилося 51 рік. З цієї нагоди сьогодні в Палаці культури підприємства вручали нагороди кращим працівникам. Хоча сьогодні і не кругла дата з дня заснування Північного гірничо-збагачувального комбінату, відсвяткувати його 51-ту річницю людей зібралося як на ювілей. Серед запрошених – кращі працівники підприємства. Саме вони прославляють наше місто та зміцнюють економіку всієї України. Дорогі друзі! Хочу поблагодарить вас, всех присутствующих на нашем торжестве, за преданность компании, предприятию, за многолетний труд, за высокий профессионализм и мастерство, благодаря которому Северный ГОК стал высокоэффективным предприятием, благодаря которому выполняются социальные обязательства перед городом, благодаря которым повышается экономическая мощь Днепропетровщины и всей нашей страны. Незважаючи на те, що гірничо-металургійна галузь зараз переживає не найкращі часи, на Північному комбінаті продовжується реалізація масштабної інвестиційної програми. Освоєно вже більше 1 мільярда гривень. І в наступному році комбінат має намір не здавати обертів. Ми своєчасно відгружаємо продукцію нашим потребителям. Ми виконали всі контрактні обов'язки. Ми зберігали робочі місця. Ми своєчасно виплачуємо заробітну плату. Мы в полном объеме и вовремя платим все налоги. А это пенсии, а это заработные платы учителям и врачам. И многое-многое другое.
Я хочу сказать, мы до конца года не остановили ни одну программу, которую начали. Славну біографію підприємства створюють його працівники. За віддану працю вони отримали заслужені нагороди. Зараз навіть прийшли на награждення з людьми, з якими працювала. Дуже приємно. К Дню металурга – гроші. От, будь ласка, зараз награждають. Путівки, лікарні, соцпакет повний. Комбінатам доволі, спасибо комбінату. Федір Матвійчук більше 15 років тому прийшов на північний комбінат вантажником. Згодом перевчився на машиніста і працює досі. До річниці комбінату йому присвоєне звання «Людина року». Це найвища нагорода на підприємстві з врученням золотого значка та грошової винагороди у розмірі 6 тисяч гривень. Комбінат почав помітно розвиватися, багато інвестицій вкладається в обладнання. Работать стало намного интересней, лучше. Много внимания уделяется быту. Заметно улучшились, конечно, условия труда. Бытовые помещения сделали более современные. Не забывают на предприятии и про молодых специалистов. Работаю уже полтора года. После университета закончил наш Криворожский технический университет, закончил электрофак и практически сразу же я устроился на работу. Мне безумно нравится здесь работать. Условия труда соответствуют заработной плате и тем стандартам, которые предъявляли и говорили мне при поступлении на работу. Ведется большая молодежная политика на комбинате. Вручение различных наград, премий, соревнования и активное молодежное движение здесь. Північний комбінат є одним з найбільших гірничо-видобувних підприємств Європи і флагманом галузі в Україні. Свої лідерські позиції комбінат планує отримати і в майбутньому. Підприємство «Криворізька теплоцентраль» має намір тісніше спілкуватися зі своїми споживачами. Як саме, дізнаєтесь з наступного коментаря. Криворожской теплоцентралью совместно с городскими властями был инициирован проект по организации мероприятий, разъяснению гражданам о порядке проведения пересчетов, о каких-то проблемах с отоплением и так далее. Жителями Жатнева и Саксаганского районов будут проведены мероприятия соответствующие на протяжении декабря месяца. На этих мероприятиях будут присутствовать представители теплоцентрали, представители исполнительной власти города. На этих мероприятиях вы сможете задать все интересующие вас вопросы, обсудить все на месте, не уходя далеко от ваших домов, прямо в ваших дворах. Если другие дома, именно Жовтнева и Саксаганского районов, имеют желание организовать такую же комиссию в их дворах с представителями управляющей компании, с представителями теплоцентрали и исполнительного комитета, просим звонить по телефону 499-96-69 и подать заявку на соответствующее мероприятие. Но только нужно отметить, что если вы подаете заявку и ручаете за весь дом, вопрос о организации людей и жителей этого дома лежит именно на том, кто подает эту заявку. Потому что мы заинтересованы в том, чтобы собрать максимальное количество людей для того, чтобы нести единоразово и решить проблему сразу всех граждан каждого дома. Также, если жители Жалтневого, Саксаганского, Долгинцевского и Ингулецкого районов имеют какие-то проблемы с теплоснабжением, просим звонить на горячую линию Криворожской теплоцентрали 499-96-69. Работает круглосуточно и отвечаем абсолютно на все вопросы, что касаются теплоснабжения. 7 років у нашому місті функціонує муніципальний проєкт «Найкраще дітям». Нині його учасниками є 95 підприємців, які надають знижку від 5 до 30% сім'ям, у яких виховуються онкохворі діти чи інваліди. З нагоди свят низка підприємців роблять додаткову знижку на свої товари та послуги для таких родин. До бізнесменів, які дарують святковий настрій та відчутну економію, завітали наші журналісти. Програмою «Найкраще дітям» охоплено більше 3 тисяч родин. Не оминуло увагою сім'ї з дітьми-інвалідами та онкохворими дітьми, котрі прибули з Донецької та Луганської областей. Першими учасниками проєкту 7 років тому було 19 підприємців. Нині їх значно більше. На сьогоднішній день таких об'єктів понад 240. За результатами проведення останньої наради у листопаді поточного року до муніципального проєкту приєдналися ще 15 суб'єктів господарювання, які надають послуги в сферах роздрібної торгівлі, з продажу непродовольчих та продовольчих товарів, а також з побутового обслуговування.
До Міжнародного дня інвалідів дехто з учасників проєкту запровадив додаткову знижку. Цю акцію продовжили на увесь період новорічних свят. Пусть в ці дні сказка постучить в кожний дім і подарить все те, о чому кожен мечтає. І в ці праздничні дні ми даримо нашим замечательним клієнтам скидки до 15%. Ми чекаємо всіх-всіх наших клієнтів. Участвуя в муніципальному проєкті «Найкраще дітям», наше підприємство дає скидку 30% на роботи по виконанню платних ремонтів. Зараз приближаються праздники, приближається Святий Миколай, Новий рік. Поэтому мы приглашаем всех желающих отремонтировать свою технику на нашем предприятии и даем на это скидку 40%. Мы не забываем о них, мы помним и им помогаем. Поэтому до 19 декабря наша парикмахерская «Фигаро» делает скидку 20% на обслуживание в нашем салоне. Додаткові знижки надають також майстерні з ремонту взуття по вулиці Димитрова та вулиці Мелешкіна, перукарні Ксенія, Белла, Оксана, Сюжет та майстерня з ремонту одягу по вулиці Лісового. Фахівці управління розвитку підприємництва запрошують небайдужих бізнесменів долучитись до цього проекту. Вже з першими міцними морозами на Криворізькі водойми вийшли прихильники зимової рибалки. Та рятувальники радять не поспішати, адже люди ризикують своїм життям. Тему продовжить Олександра Макієнко. Щойно градусник показав мінусову позначку, вони відразу з'явились на криворізьких водоймищах. Місцеві екстремали, по-іншому їх не назвеш. Тонка крига та холод не зупиняють рибалок. Однак таке специфічне хобі досить небезпечне, застерігають криворізькі рятувальники. Сьогодні в день на ставках соцміста таких рибалок вони нарахували чимало. Як ми зараз можемо тут наблюдати, містами вода взагалі не замерзла, тому що використовується тут система охлаждение с комбината, и местами есть большие промывы, поэтому очень опасно выходить. Также лед очень опасен возле берегов, там, где камыш. Он там не всегда замерзает. Зараз, кажуть рятувальники, товщина криги становить менше 7 сантиметрів. А ставати на лід можна лише за умови, якщо він товщий за 10 сантиметрів. Та навіть у цьому випадку треба дотримуватись правил безпеки. Необходимо, чтобы между рыбаками было расстояние более 15 метров, для того, чтобы уменьшить нагрузку на лед. Запрещается поодиночная рыболовля, потому что в случае того, если вы провалитесь, не будет кому позвонить в службу спасения. У разі, якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під кригу, одразу ж телефонуйте на номер 101 і намагайтеся надати допомогу постраждалому. Однак при цьому потрібно вести себе вкрай обережно. Цьому сьогодні навчали перехожих криворізькі рятувальники під час профілактичного заходу, який провели поряд з водоймищами на соцмісті. Охорона і захист довкілля, екологічна безпека – теми, які з плином часу набувають дедалі більшої актуальності. Дії різних органів влади, покликаних вирішувати екологічні проблеми, підсилюють громадські активісти, екологи, науковці та журналісти. У Кривому Розі почався процес їх об'єднання задля суттєвішого впливу на ситуацію. На установчих зборах громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя» були наші кореспонденти. Близько 40 екологічних організацій зареєстровано у Кривому Розі. Кожна робить такий внесок у посилення екологічної безпеки, на який спроможна. Поєднати досі розпорошені зусилля покликана новостворена громадська спілка «Екологічна рада Криворіжжя». Ініціатива не є новиною, але відрізняється серйознішими намірами і масштабами. Ми перший геолого-екологічний центр відкривали в 91-му році. Его первым руководителем, бессменным, собственно, был Иосиф Дмитриевич Маяков. Сегодня с каждым годом у нас, к сожалению, в Кривом Розі и вообще в Криворожье экологическая обстановка ухудшается. И подвижек к улучшению никаких нет. Уменьшились выбросы, но это уменьшились не за счет того, что мы начали применять прогрессивные технологии, а за счет того, что уменьшились объемы производства. Поэтому проблемы воды, проблемы воздуха, проблемы почвы не остались. И мы решили создать такую организацию, в которую бы вошли объединить наши другие экологические организации, которая каждая работает точечно. А мы хотим сделать одну организацию, которая будет работать мощно.
Плани у громадської спілки поважні – розробити і добиватися реалізації єдиної екологічної програми, яка включатиме весь спектр проблем, запровадити публічний екологічний моніторинг і контроль за станом довкілля, використанням природних ресурсів, а також коштів на цільове фінансування екологічних програм, сприяння вдосконаленню чинного законодавства у сфері охорони довкілля. Давно собирались сделать такую организацию, которая бы могла координировать работу тех маленьких организаций, которые существуют в Кривом Роге, которые работают в области экологии. Вначале, когда мы думали сделать вот эту экологичную раду Криворежья, то мы думали, что ограничимся только вот именно формулировкой «экологично». Да? Но когда начали рассматривать все вопросы, когда поступили предложения различные, оказалось, что в одни рамки невозможно это все вложить, и мы решили разделить по направлениям. Юридично-правове забезпечення, моніторинг і контроль, здоров'я і медицина, наука і просвіта, інформаційно-аналітичне забезпечення. За такими напрямками працюватиме громадська спілка «Екологічна рада Криворіжжя». На установчому засіданні, де були присутні активісти кількох громадських організацій, депутати місцевих рад різних рівнів, науковці, журналісти та краєзнавці, було обрано правління, до якого увійшли 9 громадських діячів. Серед них голова благодійного фонду громадська ініціатива мешканців Кривбасу Володимир Соколовський, прокурор екологічної прокуратури Василина Нікульнікова, екологи Йосип Маяков та Ігор Паранько. З 2007 року у нас боротьба йде за збереження Інгулецького степу. І оскільки ми вже ознайомилися з цією проблемою детально, ми зрозуміли, що це вже набуває системного характеру, коли знищуються заповідні території. Моя мета тут саме для того, щоб можна було пропозиції внести до органів влади щодо збереження природно-заповідного фонду і впливу на оці всі рішення, які відбуваються. Зараз усі мешканці Кривого Рогу та прилеглих сільських районів можуть долучитися до обговорення статуту екологічної ради Криворіжжя, ознайомившись із текстами установчих документів, які викладені на сайті благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». За вказаними там телефонами та електронною адресою можна подати свої зауваження та пропозиції щодо вдосконалення структури новоствореної спілки та загалом екологічних проблем, які потребують негайного і системного вирішення. 7 грудня найповажнішому виданню міста, газеті «Червоний гірник» виповниться 90 років. Відзначали цю дату сьогодні урочистим заходом в музичному училищі. Цей сюжет готується до понеділкового випуску програми «Міста», а сьогодні про ювілей людини, яка очолювала редакцію у 50-ті роки. Йому сьогодні 95. Свій ювілей один із патріархів криворізької журналістики зустрічає в теплому родинному колі в своїй невеличкій квартирі, що на лівому березі Дніпра у Дніпропетровську. Про своє життя, насичене подіями, випробуваннями, а також творчими пошуками, Микола Миколаєнко розповідає невимушено і щиро. Криворіг є для ювіляра рідним містом. Рятуючись від голоду в 1934-му, він прийшов сюди пішки з Мар'янівки, навчався в криворізьких школах, отримав педагогічну освіту, воював на фронтах Великої Вітчизняної. Після перемоги мріяв навчати дітей. Демобілізувавшись у лютому 1946-го, працював директором Палацу культури Тресту «Криворіжбуд». Був завучем 15-ї школи, планував стати директором 16-ї, тієї самої, яку не так давно закінчив. Та у 1953 році Криворізький міськом партії наказав йому прийняти «Червоний гірник». Я прийняв маленьку газету, як оце багатотиражка, на 4 сторінки. А потім через ЦК добився, що вернули великий формат. Кривбас – ціла ж держава, 12 чи 13 рудників. Кожна має багатотиражку, кожен рудник. На кожному руднику багатотиражка. От там ми організовували робкорівські пости, так називалися. І ото там вони 5, 6, 10 чоловік. Оці, ну, це не просто робкори, що пишуть. Вони виховувалися, готувалися в журналістику. Це були кадри.
І кадри справді ж виростали і для червоного гірника, і для багатотиражок, і роз'їжджались по Україні. Так що у нас була хороша кузня кадрів для всієї України. Микола Миколаєнко – відомий прозаїк і драматург, публіцист і редактор. Та все ж таки, найперше він – поет, майстер витонченого слова з потужною національною енергетикою. За правом старійшини він вітає з ювілеєм колектив газети «Червоний гірник». Я переглянув не так давно комплект «Червоного гірника». Мені сподобалося, як вона виходить, як вона працює, як вона особливо верстається. Сьогодні я бачу «Червоний гірник» – прекрасна верстка. Матеріали солідні. Я не дуже багато бачу віршів там у «Червоному гірнику». Я думаю, що це треба не ради віршів, а ради читачів. Друкувати вірші, хороші вірші друкувати. Та і підтримувати тих, хто пише, теж треба. Оповідання, новели невеликі. Все це треба для газети. Беру в людей з ненавиду та гніву, дарую їм любов і милосердя. Як афоризм, як побажання. Оце і газеті таке побажання, як я даю. На цій ювілейно-ностальгічній ноті ставимо крапку. Підсумки тижня у суботу і неділю. Інформаційний випуск вийде у звичний час на телеканалі «Рудана». Сьогодні ж пропонуємо до вашої уваги телевізійний проект, присвячений людині, завдяки таланту якого Кривий Ріг відомий в усьому світі. Балетмейстер Володимир Малахов у програмі «Знає наших» сьогодні о 21:30. На цьому все. Гарних вам вихідних. З вами була Анна Паукова. Хай щастить!